Панство, всім доброго дня. Сьогодні я хочу з вами підняти таку тему, яка є мега важлива для українського бджільництва. Не тільки українського, а й світового. Значить, спочатку я причасую чубчика, ось так, щоб я сам себе не соромився в кадрі. І далі буду розказувати. Я в руках тримаю ось таку от книжечку. Називається «Методичні рекомендації з оцінювання чистопородності бджіл та створення внутрішньопородного типу». Значить, панове, є в бджільництві така великий напрямок або велика робота, яка називається селекція. Від цієї роботи залежить все. З часів, коли Мендель зробив ту штуку, що він взяв і поняв, яким чином відбувається генетичне схрещення, передача генетичної інформації, успадкування, як воно проявляється і так далі. Ми знаємо, що є закони Менделя, і ми їх там дотримуємося. Но на бджолах воно так не працює. Історичний факт. Мендель спочатку свої досліди хотів проводити саме на бджолах. Чому так? Тому що бджоли сидять в вулику, не можуть коло бджіл це працювати. Але на той момент Мендель не знав, перше, що матка спаровується поза вуликом. Він думав, що вона спаровується всередині гнізда. Друге, Мендель не знав, що в бджіл є така штука, яка називається партеногенез. Він не знав, що з незапліденого яйця виходить трудня, а з запліденого яйця виходить маточка. Він цього не знав. І через то він відмовився від ідеї того, щоб робити селекцію саме на бджолах і проводити ці досліди, експерименти. Через то він пішов далі на горох, тому що горох більш контрольований. Ми можемо перенести пилок з одного місця на другий, отримати певний результат. На інших видах рослин він теж робив, але на бджолах не вдалося. Тому Мендель міг би, якби далі занурився і все ж таки почав копатися б і не здався, Мендель міг би бути один із основоположників генетики саме бджільництва. Но так не сталося. На жаль, я не знаю, хто є на сьогоднішній день таким, скажімо так, основоположником генетики бджільництва. Я знаю, що там багато хто над цим працював, но хочеться підняти тему, чому в Україні до цих пір ніхто серйозно не веде селекцію. Що значить серйозно вести селекцію? По-перше, оцю методичку треба знімати. По-друге, дивіться, яка ця методичка тоненька. Яка вона тоненька. В цій методичці всього-навсього 19, а якщо з кінцем 20 сторіночок. 20 сторінок методичка. В методичці тут та є. От дивіться, ось цих на 15 сторінках викладена інформація. Передмова, ознака бджіл районованих в Україні порід, ознаки, визначення чистопородності бджіл за ознаками екстер'єру, контроль чистопородності бджолиних сімей методом ДНК-тестування, це вже потужніше, біохімічний метод оцінювання та прогнозування продуктивності бджолиних сімей, схема створення внутрішньопородного типу бджіл на основі внутрішньопородного типу Хмельницький в українських степових бджолах. Значить, дивіться, от я хочу по кожному з цих пунктів пройтись. І ми не будемо проходити зараз по цій генеалогії, да? Тому що це родовід. Ми не будемо проходитися по біохімічних оцих всіх речах, ми пройдемося по тому, от дивіться, бачите, дискоїдальні зміщення, індекс кубітальний і ці всі речі. Ми пройдемось по тому, що потрібно для того, щоб мати можливість проводити такі аналізи. Для чого я це роблю? Тому що я в Україні є один із небагатьох носіїв того, хто розуміє, що для цього потрібно. Один із небагатьох. На жаль, я хочу, щоб таких людей стало багато. І щоб кожна пасіка могла зробити мінімальний аналіз на дослідження своїх бджіл. Що таке мінімальний аналіз? Кожна пасіка, на мій скромний погляд, має мати можливість визначення, перше, кубітального індексу, друге, дискоїдального зміщення, третє, екстер'єрних ознак, внутрішньопородних чи породних екстер'єрних ознак, а саме ширина третього стерніта, довжина черевця, проміри якісь там мінімальні, на рахунок можуть бути там довжина матки, вага матки, яйценоскість. Оце все пасічники повинні вміти дослідити на своїх бджолах. І це малесенький перелік. Я не говорю про те, що можна досліджувати вплоть до мітохондріальних ДНК. Ну, оце, що я назвав, пасічники мають вміти досліджувати. Зовнішній вигляд, як мінімум, пасічники повинні знати. В нас виявляється, в Україні пасічники не знають то, що українські степові бджоли не мають жовтизни. Не мають українські степові бджоли жовтизни. От так. А в нас всі думають, що мають. Тому що було привезено бакфаст,
ніхто не розбирається, що це таке, ніхто не розбирається, що це гібрид, який на голову не налазить і внесе багато проблем в українське бджільництво. І ніхто з цим якби й не бореться особливо, да? Тому що немає лідерів в українському бджільництві. На сьогоднішній день я кажу вам так, як воно є. Немає лідерів в українському бджільництві. Ну, можливо, що щось там Гайдар, але вийде Гайдар, скаже, не везіть Бакфас, що ви перестаєте вести? Ви не перестаєте вести. Вийде той самий пап, скаже, не можна Бакфас вести. І що, ви перестаєте вести? Ні, ви не перестаєте вести. Навіть якби Поліщук вийшов, сказав би, не везіть Бакфас, Поліщук вже застав ці часи, коли Бакфас почали вести. Так що, його закінчили вести чи що? Ні, його не закінчили вести. Тому така ситуація. Тому немає в Україні як такого розуміння. А це саме більше проблема в українському бджільництві. Нема розуміння цих процесів. Тому я вам вже дав перелік того, які приблизно потрібно робити, щоб які приблизно речі кожен пасічник України має мати можливість зробити. Я вам дав цей малесенький аналіз. Далі, дивіться. Ознаки бджіл районованих в Україні порід. Районованих в Україні порід. Що таке? Кожна Україна ділиться умовно на частини. Це в нас є Західна Україна, це в нас є Центральна Україна, це в нас є Південь, Північ, Причорномор'я, Крим і Карпати. Оці такі зони можна ділити більш, скажімо так, стисло. Це Полісся, зона Полісся, Волинь, Поділля, Карпати, Прикарпаття, Закарпаття, Причорномор'я, Південь український, да, Крим, Північ український. Да. Можемо таким чином ділити. І воно має більшу логіку, чим просто географічно. Воно має більшу логіку саме ділити на такі частини. Чому? Тому що, наприклад, зона Полісся, в зоні Полісся, ми знаємо, живуть такі бджоли, завдяки, до речі, не через вони зникли, а завдяки вони живуть Чорнобильській катастрофі в лісах Полісся. Є така бджола, яка називається Поліська. На сьогоднішній день як такої градації нема, хтось каже Поліська порода. Десь я зустрічаю бджоли Поліської породи. Десь я зустрічаю бджоли внутрішньопородний тип української степової бджоли Поліський. Десь взагалі окрема раса бджіл Поліська. Да? Тобто, панове, це треба, щоб кафедра бджільництва, інститут бджільництва зі своїми передовими науковцями, куди я не відношусь, якщо що, щоб ви не цей, щоб ви там потім мені в коментарях не писали, та це ти повинен, а що ти не робиш, там це ж капець взагалі, я там ще навіть не аспірант. Зробило таке засідання спільно з робочою групою по бджільництву і в закон про бджільництво дописали, вписали, як це повинно бути правильно. Для того, щоб будь-яка людина, будь-який бджоляр, який є, відкрив і сказав, панове, в нас поліські бджоли, наприклад, внутрішньопородний тип української степової. І має ось такі от ознаки, перелік. І все. Перше, це те, що ви повинні знати. Тобто ви повинні бджіл орієнтуватися по районах, природних районах, де можуть бути які бджоли. А потім вже по екстер'єру повинні визначати. Визначення чистопородності бджіл за ознаками екстер'єру. Що таке екстер'єр? Це зовнішні ознаки. Да? Зовнішні ознаки. Ви повинні знати, як виглядає Карпатка. Ви повинні знати, як виглядає Степова. Ви повинні знати, як виглядає Карніка, як виглядає Італійка, як виглядає Кавказька, Сіра, Золота і так далі, і так далі. Ви цього не знаєте, а потрібно знати. Де ми це можемо знати на сьогоднішній день? Панове, я вам чесно скажу, ми це можемо знати ніде, навірно, що. Ну, приблизно щось трошки ми можемо в книжках Авітісяна, бо він глибоко займався карпатськими бджолами. Він зробив для них таку рекламу шикарну. Щось трохи ми можемо знати того самого Гайдара. Можливо, навіть папа. Щось трохи ми можемо дізнатися в тих книжках, які були десь трошки ще в Радянському Союзі. В наших сучасних книжках, ну, ще книжка Поліщука більш-менш описує. Все, остальне я ставлю табу зразу, тому що не можна, там немає достовірних описів. Достовірний опис може появитися тільки тоді, коли ми зробимо відповідний генетичний аналіз екстер'єру тих чи інших бджіл. І потім дамо певний генетичний маркер. На сьогоднішній день його нема. Просто або я не зустрічав, або нема. Одне з двох. Я не можу вам сказати, по чому ми можемо визначити, наприклад, там ідеальну українську степову породу, як еталон. Я не знаю, який еталон. Ніхто не знає, який еталон. Всі знають приблизно. Еталону нема. І в цьому проблема. Да? Тому що якщо ви кажете, що, наприклад, 10 сантиметрів, ви всі берете ось 10 сантиметрів, і ви всі кажете, от тут 10 сантиметрів. Взяли лінійку, перевірили,
І дійсно 10 см, чи дійсно 8 см. Це все можна визначити за допомогою лінійки. Бо це... Далі. Контроль чистопородності бджіл методом ДНК-тестування. Ну, це вже, панове, трошки вища математика для, тим паче, середнього українського статистичного пасічника. Ви не зможете це зробити просто так. Тому ті пасіки, ті люди, які хотіли б це робити, вам необхідно. Що мати? Вам необхідно мати лабораторію, мінімальненьку лабораторію. Ну, ДНК-тестування – це доволі складний тест. Але, наприклад, якщо ви при своїй пасіці будете мати лабораторію, в якій буде мікроскоп, який буде збільшувати хоча б 10 тисяч раз, мікроскоп, ви будете мати мінімальненьку там центрофугу, скельці, якийсь трошки реактивчик, якусь пробірочку, ви зможете робити, наприклад, елементарні аналізи, ви зможете подивитися, чи є у вас в калових масах саме збудник такої хвороби, яка називається нозематоз, тобто нозема, чи є збудник нозема. Якщо є, ми знаємо, що бджоли захворіли на нозематоз. Якщо немає, буде просто пронос. Правильно ж? Ну, я думаю, що да, тому що з цим є один такий невеличкий конфуз саме з цим поділом. Потім, ви можете таким чином встановлювати, наприклад, ботанічне походження меду, да? Тобто пилковим аналізом. Ну, пилковий аналіз – це вже, звісно, більш складно, тому що треба мати каталог, і це все треба вложуватися. Тому, панове, моя мрія, що в Україні оці речі, які я тільки що озвучив в відео, кому цікаво, ще раз передивіться, були виконані. Яким чином? Поставлені серйозні дослідницькі аналізи. І щоб вони були поставлені не якимись людьми, які ще з Радянського Союзу, а щоб вони були поставлені молодими фахівцями, аспірантами, можливо, докторами філософії, нагадую, не кандидатами в доктори наук, хоча вони ще теж там якимись градаціями, а докторами філософії, то в науці трошки ближче, ти розумієш, про що я кажу. І щоб вони взяли за зразок якісь західні способи, якісь західні методики, можливо, свою методику розробили, бо люди такого рівня, вони вже мають мозги для того, щоб розробити свою методику. І завдяки цій методиці встановити достовірні дані, максимально достовірні дані. І щоб це було виконано, мінімум 10 такими от вченими. Мінімум 10. Чому? Для того, щоб дані були максимально достовірні. І щоб всі вони працювали в одній робочій групі. В одній робочій групі мається на увазі, що в них був круглий стіл, і вони між собою обмінювалися думками. Коли вони обмінюються думками, обмінялися, і всі роз'їхались по своїх регіонах, по своїх кліматичних зонах. Один в Полісся, другий на Волинь, третій при Чорномор'я, четвертий там на південь і так далі, так далі, так далі. Щоб роз'їхалися, приїжджали і казали, в мене такий результат, в мене такий результат, в мене такий результат. І всі потім знаходили спільне середнє і дали в Україну еталон того, як воно має бути. Панове, це моя мрія. І я переконаний, що рано чи пізно такі досліди в Україні проведуться. Я хочу, щоб до мозгів наших пасічників дійшло, що кожен пасічник може мати відповідний рівень тоді, коли в нього є мінімальна лабораторія. Подивіться, дуже великий такий приклад. На сьогоднішній день це Ярослав Муха. Шана йому, повага йому за те, що він зробив те, що він зробив. В нього є пасіка, він свою пасіку якийсь час селекціонував, він отримав статус племінної пасіки, і він розводить там своїх карпатських бджіл, я не пам'ятаю якого типу, і в нього є лабораторія. Він може робити певні дослідження, певні маркери, певні, він може давати достовірну інформацію. А ще коли підключається штучне осемінення, то це взагалі круто. Але і для штучного осемінення вже потрібні якісь умови, вже потрібна мінімальненька лабораторія. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте зробимо так, щоб оця книжечка з 20 сторінок хоча б була в 100 раз більше, 40 сторіночок. Щоб 40 сторіночок в цій книжечці було. Щоб ми, українські бджолярі, піднімалися в рівні того, що в нас є на пасі, і в рівні розуміння. Я розумію, що це відео подивиться дуже мало людей. Я розумію, що це відео багато хто захейтить. Я розумію, що це відео багато хто подумає, що а що він там меле. Ну, панове, це єдиний спосіб підняти українське бджільництво в авторитеті, в можливостях і вивести його на світовий рівень не лише по сировинному продукту меду, а і по передових технологіях. Тому що, якщо ми зробимо ці речі, які я сказав, далі
непахане поле. Далі просто непахане поле. Куди ви в який світ би не поїхали, в яку б країну не поїхали, західна, не західна, оце є потолок, в який всі вперлися. Це є той потолок. В Україні цей потолок теж якби шліфувався добре. Потім, після розпаду Союзу, що не кажіть, занепав цей потолок, він почав обсипатися, а треба ж тепла трошки додати, треба щось ж робити, далі шуршати. Але оці ДНК генетичні, оця ДНК, оці генетичні маркери, це те, що вперся весь світ. Це все, що, якщо ми далі знайдемо спосіб, але щоб далі знайти спосіб, як з цим всім працювати, нам необхідно в першу чергу піднятися до того потолка, поставити ту трабинку, вилізти і далі працювати. Я переконаний, що ми це можемо зробити. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ, панове.